Перша в родині вакцинувалася від ковіду пані Надія і рідних переконала зробити щеплення. Тож вірус обійшов її родину стороною, впевнена жінка, і поділилася секретом здорового способу життя. Мить руки почаще і менше в транспорті. От потрібно зараз більше рухатися, поки ще сильно таких холодів нету. А рухання і спорт – це життя. Нагнітання страху – це дуже плохо. Виходить, що негатив, він як-то діє на тебе. А потрібно завжди – я здоров, я крепкий, я мою руки, я кушаю овочі, фрукти. І все буде нормально. І я не заболію. Цих порад дотримується і пані Зінаїда. Вона також вперше вакцинувалася 2 роки тому. Я не хворіла, але я вже зробила 4 прививки. І ось недавно знову привилась. І сподіваюся, що вони мені допоможуть. І не тільки я привилась, в мене привилась вся моя сім'я. Вірус постійно мутує, і зараз виникла нова загроза – штам Пірола. У світі більше, ніж 100 тисяч випадків зараження. В Україні лише єдиний – на Рівненщині. Захворів 20-річний чоловік. Серед головних симптомів – біль у горлі та затяжний кашель, говорять лікарі. А ще… Знижить і слабкість, і головний біль, підвищення температури, може бути втрата нюху або смаку, може також викликати і кашель. Штам Пірола не сильно відрізняється від попередніх. Однак через велику кількість мутацій швидше вражає ослаблений імунітет. Аби уберегти себе, лікарі радять приймати вітаміни, правильно харчуватися та спати вдосталь. А якщо все ж захворіли, звертайтеся до спеціалістів. Треба користуватись масками. Є зараз засоби дезінфекції, можна ними користуватись. Дистанція в транспорті. Ну і щеплення – це основний вид профілактики, який захищає населення. Від нового штампу захищає та ж вакцина. Ще й 2 роки тому, запевняють медики. Вона знижує ризики ускладнень. Тож фахівці радять, зокрема, і не нехтувати щепленням. А міцного здоров'я вам бажають Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Опен News, телеканал відкритий.